Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». Сказав Господь: «Не журіться, кажучи, що будемо їсти, що пити і що одягнемося. Проте все побивається погане. Отець же вас Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Божого царства та Його справедливості, і все те вам додасться. Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день журитиметься сам за себе. Доволі дневі його турбот. Чи є між вами хто такий, коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, дасть йому гадюку? Тож ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять». У сьогоднішньому Євангелії ми знову слідуємо за нашим Господом і учителем на гору, з якої Він промовляє свою нагірну проповідь. На цій горі Ісус неначе показує, якими є характеристики учня, того, хто відповідає на покликання, яким Він кличе. Але головною темою усієї нагірної проповіді є об'явлення Отця. Сьогодні ми бачимо такі неначе два співставлення. З однієї сторони, Ісус говорить про Бога, Отця, як того, хто є турботливим, хто дивиться, хто знає потреби людини. Тому, коли говорить про голод, про спрагу, про потребу одягатися, від холоду захиститися, тобто перші потреби людей, Ісус звертається і каже, що Отець про це турбується. Тобто представляє Отця, яким Він є, турботливим. І також запрошує нас вміти, тобто в мудрості щоденного життя розрізнити, що можемо змінити, а що потрібно віддавати, залишати в руки Отця, в руки Божі, в руки Божого проведіння. Друга думка, з якою сьогодні залишає нас Євангеліє, це є запитання, якому Ісус відкликається до нашого досвіду. Говорить, кожен з нас знає свої слабкості, свої немочі. Звісно, в загальному всі можемо і рахуємо себе добрими людьми, але коли стаємо у світлі Господа, ми бачимо, так як апостол Петро, що ми є люди грішні, що нам ще бракує дуже багато до бездоганності. І Ісус відкликається, щоб говорити про Отця, до досвіду нашого людського, до материнства і батьківства, незважаючи на нашу недосконалість і слабкість. Незважаючи на ці наші слабкості, коли хтось із дітей приходить просити, ми, порушені почуттями любові, відповідальності, турботи, допомагаємо. Тому Ісус каже, якщо навіть ви, що є недосконалі, тобто злі, але вмієте давати добрі дари вашим дітям, Бог набагато більше є готовий залюбити, тобто обдарувати ще більше своїми дарами. І тому запитання є, чи вірю саме в такого Отця, який мене любить, і, незважаючи на все, є готовий обдарувати мене набагато більше і обдаровує набагато більше, аніж це можу прийняти і за це можу статися відповідальним. Господи Ісусе, ми також разом з Твоїми апостолами просимо Тебе, об'являй нам Отця. Навчи нас бути дітьми світла, дітьми Небесного Отця. Навчи нас, дякуючи за дар усиновлення, вислужений нам Твоїм пасхальним таїнством, стражданнями, смертю, воскресінням, бути і радіти нашим покликанням дітей Божих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.